спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, діти! Привіт, Нік! Я тебе сьогодні здивую! Справді? Як? Ти от знаєш про Святого Миколая, що дітям подарунки приносить? А я знаю, чим він ще відомий. От послухай. Ми на небесах. Одного погожого дня, хоч тут усі дні погожі. Так от, одного дня одягнувся красиво святий Касьян та прийшов до Бога. Шево, а хіба легенда не про Миколая? Про нього. Адже Касьян до Бога прийшов саме на Миколая жалітися. Пане отче, люди Миколая більше, ніж мене люблять. Ходять до нього, моляться, церкви будують. Покликав Господь до себе янголів. Приведіть до мене Миколая, може він кілька церков на Касьяна перепише. Нема його на небі, Боже. Ну то найдіть його, хіба земля така велика, що святого сховає. Боже, зайнятий Миколай, людей на Чорному морі від бурі рятує. Ого, Шево, поглянь, який Миколай сильний. Кажете, хай закінчить і приходить до мене. Довго Бог Миколая чекав, і заколишений приповідками Касьяна заснув. Прокинувся і відразу ангелів за Миколая запитав. Нема його на небі, ось він. Доки Господь та Касьян Миколая чекали, він людям на землі допомагав гасити пожежу. Шево, а який він сміливий! Що ж, якщо такий зайнятий Миколай, то я за ним сам піду. Доки Господь до Миколая летів, той вже пожежу загасити встиг та й знову зник. Який же невловимий наш святий Миколай. Ангели любі, де ж він зараз? А Миколай тим часом козаків рятував з турецької неволі. Миколаю, маю розмову до тебе. Закликав Господь Миколая до себе, а заодно і козакам допоміг звільнитися. І знову змусив Миколай на себе чекати. Але врешті таки прийшов. Старій свить, мотузкою підперезаний, чоботи у болоті, руки брудні. Миколаю, синку, де ти так забруднився? Та чоловікові допомагав віз з багна витягнути. Не зрозумів Касьян, чому Миколай Бога чекати змушує. Але Господь лише задоволено посміхнувся. Бачиш, Касьяне, доки ми тут Миколая шукали, він стільки добрих справ зробив, скільки ти за рік не подужаєш. Тому будуть його люди завжди вшановувати, а тебе раз на 4 роки. Миколай тепер мій герой. Але Шево, як це так Касьяна раз на 4 роки вшановує? День святого Касьяна припадає на 29 лютого, що буває лише раз на 4 роки у високосний рік. Ясно! Бувайте, діти!